Мої вітання усім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Весняний час – це період активного проявлення алергічних реакцій. Про те, як з алергією боротися, як вона проявляється та куди звертатися, розкаже лікар-алерголог Оксана Коваль. Доброго дня! Доброго дня! Коли зазвичай розпочинається сезон алергії? Чи можете сказати цей певний період часу і коли варто чекати, що вона завершиться? Дійсно, коли починається весна, і вже з першою весною, ще зовсім ранньою, коли ще холодно, але вже появляється пилок деяких рослин у повітрі. І вже кінець лютого, початок березня, вже проявляються прояви полінозу. Це у тих людей, у кого є алергія на цвіт берези. Найперше зацвітає береза. І починає вона дійсно випускати пилок в кінці лютого. З цього періоду і починається сезонна алергія. І вже з кожним разом інші дерева, спочатку починають дерева одне за одним зацвітати, ліщина, потім дуб, бук, який ще дотепер цвіте, до речі. Ясно, що всі садові дерева, тополя, вільха, і вони цвітуть так до травня. В травні, коли вже таке весняне сонечко і його тепло, це, на жаль, тоді появляється викид пилка з лакових рослин. І серед них найвагоміше таке місце, яка є найчастіше причиною виникнення сезонної алергії, це така рослина Тимофіївка. Із усіх хворих полінозом 43% пацієнтів саме мають алергію на цю рослину, на Тимофіївку. Отже, початок сезонної алергії з кінця лютого або початку березня. Невже людина, яка страждає від алергії, страждає протягом всього року? Людина, яка страждає від сезонної алергії, вона страждає тільки в період полінації причинних алергенів. Тобто саме тих рослин, коли цвітуть, на які в цієї людини є алергія. В одних є алергія на цвіт дерев. Це є рання весна. В інших є на ці злакові, от як я тепер сказала, що тепер якраз дуже актуальна Тимофіївка, лісохвост, грястиця, пирій. От такі трави зараз починають випускати пилок. Це трави, які дійсно є алергенними, які є високоалергенними для організму людини. Отже, в таких людей тоді проявлення алергії спостерігається кінець травня або червень-липень. Ну і є люди, в яких є алергія на бур'яни, це амброзія, полинь, лобода. У таких людей зазвичай захворювання проявляється в серпні-вересні. Тобто в кожного свій період. Цілорічна алергія – це є алергія у тих людей, у кого алергія на побутові алергени. Це вже інші алергени. Дуже часто люди плутають алергію із застудою. Чи можете сказати, є якісь певні відмінності, які одразу вказують, що це алергія, і людині одразу варто звертатися до лікаря? Дійсно, є симптоми, які дуже подібні. Це закладання носа, сльозотеча, навіть із очей. Це коли сльозове відділяємо з носа, чхання. Такі симптоми бувають і при вірусних інфекціях. Але при вірусних інфекціях зазвичай у людини є підвищена температура. При алергіях ця температура може зовсім не бути, або температура підвищиться до низьких, до субфібрильних цифр, максимум 37,4, так 37,2. При вірусних інфекціях температура значно більша. Ну і дивіться, вірусна інфекція, вона має свій перебіг 5 днів, 7, і там мусить бути динаміка. Не буває так, що чихає людина 10-14 днів, або це наростає якісь ускладнення вірусної інфекції, там гайморити чи бронхіти, пневмонії, або людина виздоровлює. Алергія, вона може, я вже там 2 тижні капаю, роблю, так пацієнти приходять, а в мене нічого не проходить. Мені здавалося, що я застудилася. І ви знаєте, що я минулий рік пам'ятаю, що зі мною в травні була подібна ситуація. І все. Тоді зразу ми запідозрюємо алергію. Такі відмінності. Тобто це є тривалий перебіг без температури. І повторюю вимінність в один і той же приблизно період року даних симптомів. А чи існують якісь профілактичні методи, щоб підготуватися до цього сезону і щоб не було таких симптомів? Ну, якщо, наприклад, якщо у вас дійсно у людини повторюється, я зараз хочу повторити ці симптоми, це закладання носа.
Це є слизове відділяємість носа, це свербіж в носі, це чхання, це сльозотеча, почервоніння очей. Людині важко дивитися на сонце, тобто така трошки світлобоязнь, чутливі дуже кон'юнктиві очей. Це може бути головна біль, це може бути така загальна слабкість. Якщо такі симптоми є, і вони повторюються, помічаємо протягом 2-3 років один і той же сезон дані симптоми, які не піддають за якийсь там лікуванню звичайними протипростудними препаратами, це значними за підозрюємо алергію. Що нам треба робити? Обов'язково треба прийти, звернутися спочатку до сімейного лікаря, який розбереться і обов'язково направить даного пацієнта до алерголога. Як ми можемо зробити профілактику? Для того, щоб зробити профілактику, нам треба точно встановити діагноз, точно знати, на що алергія, а цим вже займеться алерголог. Для цього робляться алерготести, про які ми розкажемо пізніше, да? Визначається причинний алерген, і вже лікар може назначити пацієнту на наступний рік прийом за місяць, за 3 тижні до періоду полінації його даної рослини, яка саме в цього пацієнта викликає алергію, щоб назначити профілактичні заходи. І, звичайно, людина вже буде знати, що в неї алергії є відповідно профілактичні заходи, які людина сама може дотримуватися, щоб менше проявлялися ця захворювання. Це не по-перше, не планувати роботу і гуляти в ранковий час. Найбільша концентрація пилка – це від 5 до 10 ранку. Тобто це краще робити після обіду або вечором. Найменша концентрація пилкових зерен – це є після дощу. До речі, ця дощлива погода. І зараз, я мушу сказати, в плані алергії це досить помірно. Так, концентрація пилка зараз менша в повітрі, як зазвичай в такий період, в сонячну погоду. Тобто гуляти після дощу. Обов'язково, коли приходите з подвір'я, верхній одяг знімати, приймати душ, тому що ці алергени на одязі осідають, в волосі. І в кого довге волосся, робити собі або закалювати волосся, або одягати головний убір, ходити в масках і в окулярах. Нехай буде, навіть якщо пасмурна погода, якщо є алергія на пилок, то краще носити сонцезахисні легкі окуляри, тому що ми так закриваємо. Якщо масками закриваємо ніс, вхідні ворота, а окулярами закриваємо очі. Такі профілактичні заходи. От ви вже згадали про алерготести, які існують, чи можете про них розказати? Звичайно, для того, щоб знати, лікувати, нам точно треба встановити діагноз. Для точності діагнозу є такий золотий стандарт в алергології – це алерготест, який проводиться в поліклініках, в районних деяких, в обласних, звичайно. Це є шкіряні тести, які накладаються крапельки стандартизованого алергену на внутрішню поверхню передпліччя людини, і за 15-20 хвилин ми вже бачимо результати, є в людини алергія чи немає. Ці тести можна проводити тільки в період ремісії. Їх не можна проводити під час загострення. Тому я і кажу, що якщо такі є симптоми, обов'язково треба прийти до алерголога, щоб спланувати це обстеження і потім вже подальшу профілактику, лікування і профілактику. Тобто це шкірні приктести. І ми робимо з різними алергенами. Це є з пилковими, звичайно, всіма. І з побутовими – це кліщі домашнього пилу, пір'я, подушки. З епідермальними – це є наші тваринки, улюбленці. Також харчовими алергенами. Якщо ми зробили такі тести, ми побачили, що в людини є алергія. Алергія – це є гіперреактивна реакція імунної системи організму. Це дуже складні відбуваються реакції імунній системі організму. Іноді лікарю треба встановити, в якій мірі вже пройшла ця сенсибілізація, тобто повишена чутливість до алергену. І є вже зараз лабораторні методи обстеження, тому що коли потрапляє алерген, тобто і в організмі виробляються як захисні антитіла, такі захисні білки, які накопичуються в імунній системі, і чим більше цих захисних антитіл, тобто захисних білків, тим будуть яскравіше і сильніше проявлятися прояви алергії. І вже такі специфічні ці захисні білки, тобто імуноглобуліни Е, тільки лабораторно можна дослідити, і вже лікар направляє конкретно на ту панель, яку необхідно, щоб дослідити ці імуноглобуліни. І це також є підсказкою і аргументом, стосовно який допомагає в лікуванні нашого пацієнта. А чи можете розповісти про те, чому взагалі виникає алергія?
Одні алергічні люди, інші ні, хоча так. Всі ходимо під на одному. І дійсно, дивіться, як звучить поняття алергії. Алергія – це гіпералергічна реакція імунної системи організму на чинники, які поступають ззовні і зазвичай є зовсім небезпечними для людини. Тобто це пилок рослин, ну там кліщі, пил домашній, пір'я подушки. В нормі вони є зовсім безпечні для людини. Але є іноді такі ситуації, що ці алергени починають, що ці речовини починають визивати якусь надмірну реакцію. Що до цього може призводити? Ну, звичайно, перш за все, це генетична, коли людина має схильність, генетичну схильність. Якщо хтось один із батьків хворий на алергію, то у дитини 40-50% може проявлятися симптоми алергії або ця схильність до алергії. Якщо двоє батьків, то 70-80% у їхньої дитинки будуть обов'язково схильності до алергії. Але ця схильність до алергії, це не значить, що дитина народиться і в неї зразу появляються прояви алергії. Але живучи в зовнішньому середовищі, яке є неблагоприємне, це другий дуже важливий чинник, який екологічна ситуація небезпечна тим, що є великі викиди від виробництв, це є резиновий пил від шин автомобілів, вихлопні гази автомобілі, це ще кожен день ми цим дихаємо, латекс, ці всі мікрочастинки є в повітрі. І ми вдихаємо, і це є дуже великим навантаженням на нашу імунну систему, на наш організм. І якщо ще є схильність, і ще такі неблагоприємні зовнішні середовища, це екологія, це, звичайно, побут. Якщо неправильне харчування, якщо забрудненість надмірна, якщо дуже часті інфекційні хвороби, вірусні там захворювання, то у такої дитини в якийсь період може ця схильність проявитися. В якийсь момент у неї почнуться прояви алергії або рініту, або топічного дерматиту, або, якщо це з боку слизової бронхів, це можуть бути напади ядухи, це бронхіальна астма. Тобто це є генетична схильність, екологічна ситуація і образ життя людини, харчування і побут. От ви сказали, дитина не народжується з алергією. Коли розпочинаються перші симптоми і чи можуть батьки хоча б якось запобігти цьому? Так, дивіться, дійсно, коли перші симптоми, чесно кажучи, це не може відповісти ніхто. Кожна імунна система по-своєму реагує на ці алергени. В кожного індивідуально відбуваються всі ці процеси. Дуже часто це є, зазвичай, може бути в 3-5 років. Дуже часто пубертантний період проявляється. Але ви знаєте, тепер в останні роки найчастіше це проявляється в молодому віці, 20-30 років. Дуже часто вперше алергічні прояви проявляються в такому віці. Чому? Бо схильність була. Ну і знову ж кажу, наша екологія цьому сприяє. І як запобігти батькам? Ну це правильне харчування ще з періоду вагітності. Якщо вагітна там п'є по півтора літра, літр півтора кожен день молока, вона вже може виробити, вже в дитини з 28 неділі вагітності можуть вироблятися оці захисні білки. Тобто вже виробляється чутливість, повишена чутливість до цих алергенів. І вже дитинка може народитися з підвищеною чутливістю до молока у мами, яка дуже часто і багато пила молочних продуктів. Ну я вже не говорю про оріхи жменями, про цитрусові кілограмами і різні такі солодощі, вже, тобто харчування і правильний образ вагітної. Потім харчування, грудне вигодовування дитинки, берегти грудне вигодовання або правильне харчування, тобто це мають бути гіполергенні, правильні продукти, дуже треба думати над тим, радитися з педіатрами, як правильно годувати, це все має вплив. Ясно, що хімізація побуту, тобто невикористання різної хімії для прибирання, різних таких продуктів, де є якісь хімічні речовини, консерватори, барвники. Ну, правильне харчування, знову ж, гігієна, правильний чистий дім, тобто це є дотримання гіполергенного побуту, це все впливає, звичайно, на виникнення алергії. Якщо, якщо вірусні інфекції часті, також знаходити причину, чому дитина так часто хворіє, старатися вплинути на це все призведе до того, що алергія може і не початися у дитинки. А якщо дитина все-таки алергенна, чи може вона, так би мовити, перерости це?
Ну, чесно кажучи, якщо вже є надмірна реакція, таке поняття, як перерости, ну, практично, ну, це не може бути. Але дійсно є деякі такі періоди, що проявлялися, проявлялися, потім дитини це не проявляється. Тобто йому не з тим, якби справилися, ну, під впливом лікування, якихось таких методів, які закалюють, які укріплюють імунну систему. Тобто прояви алергії зменшилися або пропали, але це не означає, що воно в якийсь момент може не з'явитися знову. Ну і дивіться, коли ми призначаємо лікування, ми знімаємо симптоми, тобто ми назначаємо симптоматичне лікування, антигістамінні, різні там креми, якщо шкіра, інгалятори, каплі в ніс. Ну, але ми не впливаємо на причину. Але в алергології для того, щоб алергія зникла, ну, щоб я відповіла на це запитання, є такий метод лікування алерген-специфічна імунотерапія. Тобто ми якби вакцинуємо організм людини, ми вчимо імунну систему не реагувати на алерген. От таким шляхом можна видужити. Але я так розумію, це довготривалий процес. Це довготривалий процес. Алерген-специфічна імунотерапія 3-5 років проводиться. Однозначно вона призводить до зменшення симптомів і може призводити до повного видуження. Ну, 80-90% видуження і на протягом 10 років. Буває, що через 10 років просто треба повторити специфічну цю імунотерапію. От ви кажете, 3-5 років, це, я не зовсім розумію цей процес лікування, це щоденне? Це щоденне введення алергену в дуже мікродозах, який зроблений тим, що він є, не є настільки, наприклад, алерген амброзії, що він не буде настільки алергенний, як коли амброзія випускає свій пилок. Він ну, так оброблений, що він не є таким алергеном, але він сприяє тому, що блокується виробка цих антитіл, яка надмірна кількість яких призводить до клінічних проявах цього захворювання. Тобто він вчить нашу імунну систему не реагувати на пилок, наприклад, амброзії. Ну, є різні методи. Є в вигляді таблеток, що по схемі приймається, а потім підтримуюча доза один раз в місяць. Є у вигляді під'язичного спрея, що кожен день просто треба приснути під язик. І є у вигляді ін'єкції, яка робиться раз у місяць. Це все не є якась така, що кожен день нам треба. Це дуже так все для пацієнта не є важко, але це є дійсно, ну, це є шанс до видуження. Якщо людина вперше зіштовхнулася з алергією в молодому, маленькому віці або в старшому, як їй діяти при перших симптомах? Звертатися до сімейного лікаря і обов'язково скеровуватися до алерголога, який зорієнтується, які обстеження зробити, визначити і що робити далі. І нагадайте, будь ласка, якщо не лікувати, до чого це зрештою? Ну, якщо не лікувати, то, на жаль, в алергії є, якщо, наприклад, у дитинки є тільки алергія до білка коров'ячого молока. Алергія є таке поняття, як алергічний марш, тобто повищення спектру чутливості до різних алергенів. Тепер, коли до білка коров'ячого молока в 3-5 років з'являється алергія до кліщів домашнього пилу, потім підключається пилок, і коли вже є полісенсибілізація, тобто чутливість до багатьох алергенів, це вже може бути дуже важкими системними алергічними реакціями, набряками алергічними, кропив'янками, і або може проявлятися з боку, наприклад, слизової носа, це рініт, і опускатися вниз до бронхів, і може з'являтися приступи ядухи. І це вже бронхіальна астма, це вже є важке захворювання, яке потребує кожноденної, постійної терапії. Дякую дуже гарно за інформацію, ви все так детально розповіли. Дякую, що завітали до нас у гості. Ну, дякую вам. Я хотіла би побажати всім людям берегти себе і бути здоровими. Дякуємо. Ми з вами не прощаємось, тому не перемикайте.